Сало. Бієва. Пригоди китайців в Авдіївці. Так-так, вам не почулося, Російська Федерація все активніше запрошує китайців воювати на боці їхньої терористичної армії. Про це не тільки говоримо сьогодні, а також покажемо ексклюзивні кадри, як китайці шаряться українськими квартирами в Авдіївці. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, почну із того, що відео із китайцями нам надіслав наш підписник з Донбасу. У китайській мережі Douyin ми знайшли ще більше доказів того, що китайці нині воюють на боці росіян. Оця Douyin – це така мережа, схожа на TikTok, і там нині вірусуються, аж гай шумить, відео з війни. Автори цих відео – китайці. Частиною таких відео зі мною поділилися і наші підписники. Полюбуйтеся. Китаєць на ім'я Лі Дафу доволі активно демонструє свої будні в так званій СВО. І на його відео стоїть навіть геолокація – Авдіївка. Показує розбиті українські двори російською армією, як їсть сало, як їсть український холодець разом із російським братушкою. Хизується розбитими західними Бредлі і трофейною зброєю. Розібрали п***ки домик, забрали відсюди. Всякі ракетниці п***ші. От маленького до большой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Вот это второй человек, который разъебал этот танк и Брэдли вместе с Басяном. А танк, танк. Інший китаєць на своєму відео розглядає так звані мотиваційні брошури. Це, друзі, такі книжечки, які Російська Федерація видає іноземним найманцям. Для чого? Для того, щоб вербувати їх та їхніх друзів на службу в російську армію. Що в цих брошурках? Обіцяють прискорене отримання російського громадянства, одномоментну виплату майже 500 тисяч рублів, від 50 тисяч до мільйона рублів – це така премія за результативність бою, 50 тисяч рублів за кожен кілометр просування української території у складі штурмового загону. До речі, щодо громадянства, то Путін спростив цю процедуру для іноземців, які беруть участь у СВО. Спростив у кілька етапів. В січні цього року він підписав указ про те, що тепер громадянство будуть давати тим, хто підписав контракт на службу в армії РФ або у військових формуваннях, щонайменше на рік. Крім самих військових, громадянство Російської Федерації можуть отримати і члени родин тих військових, які вступили в армію РФ. Звісно, все це активізувало приплив іноземців до РФ, надто громадян колишнього СРСР, які живуть в ще гірших умовах тоталітарної системи, аніж Рашка. Але щоб ви для себе розуміли, вербування до російської армії відбувається не тільки на території Росії, а безпосередньо на території Узбекистану, Таджикистану, Киргизстану. В цих країнах функціонує окрема фірма із рекрутингу трудових кадрів для Росії. Фірма називається «Мерос». Про це пише вже видання «Апостроф». Що ж до Китаю, друзі, то офіційних даних про те, що китайці мають право, згідно китайського законодавства, і, в принципі, Китай це все підтримує, вступати до лав військових СВО, немає. Скільки найманців воює на боці Росії, теж невідомо. Але, судячи із відео, друзі, вони беруть доволі активну участь у боях проти України. Попри те, нагадаю вам, Китай нібито займає нейтральну позицію щодо війни росіян в Україні. Але є чимало свідчень про те, що Російська Федерація насправді дуже залежить від Китаю. В питаннях постачання, деталей, комплектуючих, тих самих дронів. Наприклад, буквально місяць тому новий міністр оборони Китаю, звати його Дун Цзюнь, під час переговорів із головою Міноборони Рашки Сергієм Шойгу заявив, що Пекін надав, далі цитата, Росії підтримку щодо українського питання попри тиск США та Європи, і що Китай дбає про російський добробут.
Красивость. Оказали вам поддержку насчет украинского вопроса, несмотря на то, что США и Европа продолжают давить китайскую сторону, также оборонительное сотрудничество между Китаем и Евросоюзом получил удар. Но мы не будем из-за этого изменяться или отказываться от установленной политики. И они не должны и не будут помешать нормальной китайско-российской сотрудничеству. Шойгу висловив впевненість у співпраці Росії і Китаю, і ця співпраця дійсно зростає, хоча є фактично таємною. Видання «Політіко» зробило розслідування, якщо не читали, друзі, коротенько вам розкажу. В своєму розслідуванні вони пишуть, що Китай може таємно постачати Російській Федерації нелетальне оснащення та товари подвійного призначення для її армії. Про це свідчать митні документи. За даними «Політіко», друзі, цього року Росія імпортувала з Китаю безпілотників майже на 100 мільйонів доларів. Це у 30 разів більше, ніж Україна. Окрім того, китайський експорт компонента, який використовується в бронежилетах, в Росії зріс на 69%, в той час як в Україні впав на 61%. Американська розвідка теж підтверджує, китайці вже не обмежуються поставками розвідувальних дронів, але й допомагають агресору запчастинами до винищувачів. Винищувачів, які потім нищать українців. І, до речі, зовсім нещодавно Китай знову виступив на боці Російської Федерації, цього разу в ООН. Постпред Китаю в ООН Чан Дзюнь заявив, що Сполучені Штати повинні припинити постачання зброї в Україну заради дипломатії. Мовляв, слід дотриматися мінських угод, досягнутих у 2014 році. Більшість положень цих угод досі не реалізовано, а великомасштабні бойові дії спалахнули пізніше. І ще одна свіжа новина, друзі. Буквально кілька годин тому Росія заявила про плани попросити у Китаю в борг гроші. Все для того, аби покрити держборг. Як пишуть самі розмі, у 2024 році російський Мінфін має знайти 1,6 трильйони рублів, щоб профінансувати дефіцит бюджету, в якому вперше з часів СРСР кожен третій рубль закладений на армію та війну. Ось така розпаковка китайців. Дуже сподіваюся, що Сполучені Штати Америки не будуть колопати пічку і зроблять, з огляду на зібрані їхньою розвідкою даними, свої висновки, аби знайти механізм, яким чином зупинити Китай у підтримці тоталітарної агресії Російської Федерації. Хоча шанси цьому малі, обидва диктатори. Друзі, напишіть в коментарях, чи думаєте ви, що китайці можуть стати на бік Росії не підкилимно, а відкрито? І не тільки комплектуючими, але і людьми в повному об'ємі. Дякую вам за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і поставте дзвіночок, підписавшись, аби сповіщення з'являлося у ваших гаджетах, що ми стартуємо. Слава Україні! Слава ЗСУ, друзі! Залишайтеся на каналі Яніна Соколова. Па-па!